Ты кубик. Ой, блин, на рівному місці. Ні, така резина. Клас машин стандартний. А ну давай, надо не стоять, ну на місці. Топти, він просто ще не вміє їздити. Та машина приїжджає, вона везде. Крут. Правильно сьогодні. Убили німця. Ні, сама крепка машина. Автомат. Ручку надо. Дума. А цей по оборудованию.